молитва місця до славного Сипального апостола Листа Луки, нехай дасть відповісти ти сили велику для сповні Євангелія, доносення свого Господа нашого Ісуса Христа. Премудрість прості, вищий. Премудрість проти вислухаймо, що то Євангелія. Слави Твоєму. Від Луки свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Те, що Симона була в чаші гарячі, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячі, і гарячка відійшла від неї. Зараз же підвівшись, те, що почала їм услуговувати. І як заходило сонце всіх, хто мав яких недужих, на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали «Ти син Божий!», та він грожачи не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати, і найшовши хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм, я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий. І проповідував по синагогах у Галилеї. Слава тобі, Господи, слава тобі. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь! Ми будемо чергуватися читанням Євангелії щодо мови. Одного дня по-українськи, другого дня по-англійськи. А розваження по Євангелії буде в двох мовах. Це. Так що коротке, надіюся, що коротке, але у двох мовах. Щоб зрозуміти Євангелії, мусимо зрозуміти, хто то був, що написав ту Євангелію, і в яких обставинах він написав? Лука з тих чотирьох євангелистів, які є включені в нашім каноні, бо є і більше Євангелій, які не є включені, але Лука є унікальний. Він є одинокий євангелист, що не був жидом. Багато людей то не знають. Він був лікаром. І він писав, і він так само, його Євангеліє є найдовше. Найбільше описує ті події. Він додає те, що Матей і Марко обминули. Та він був лікаром і якраз дуже багато пише про Ісусове оздоровлення хворих. Але так само мусимо запитати себе, чому Ісус оздоровлював хворих? Що була ціль тих оздоровлень? Щоб зрозуміти, щоб знайти відповідь, мусимо піти в іншу частину Євангелії, де пише, оповідає про чоловіка, що лежав слабий, розслаблений. Ісус підходить до нього і каже, «Чадо, прощаючи тобі гріхи твої».
а люди помирославні. Як таке може говорити? А тоді Ісус сказав, щоб ви знали, що Син Божий має право. Що є легше сказати? Тобі відпускаючи гріхи, чи встань і ходи. І щоб ви знали, що Син Чоловічий має силу відпускати гріхи, я тобі кажу, встань і ходи. Ісус оздоровляв тіла, щоб люди пізнали, що Він має силу оздоровляти душі. Ісус більше застановлявши над вічним життям, ніж над земним життям, але щоб дати людям то зрозуміння, що то є можливо, щоб вони бачили на свої очі, що є можливо, Він оздоровляв тіла, щоб вони прийняли то, що Він і оздоровляє душі. And this is what evangelization is all about. Embracing the gospel, accepting the gospel, going beyond what the visible shows us to the invisible, taking examples from the temporary world and applying them to the eternal life, to go out and to preach. And then today's gospel, it finishes with Jesus saying that he has to go to other cities to preach the good news. That is what we are called to do. That is what we are focusing on during this retreat. But an interesting, very appropriate gospel today, because Jesus himself went to a quiet place. We too need that quiet place to replenish ourselves. And this is what this retreat is all about. Replenishing ourselves, refocusing, maybe finding another approach to how to address the ministry, to be ready to return to our parishes, to our lives, and to be those evangelists, to preach the good news. May God bless us during this retreat. Give us the strength and a better understanding of His will and our work. Amen.